Львів'янин Роберт Мартон з перемоги розпочав свої виступи на юнацькому чемпіонаті Європи із боксу. Змагання серед спортсменів 13-14 років відбуваються у російському Грозному. Учень 9 класу училища фізкультури б'ється у ваговій категорії 68 кілограмів. У стартовому поєдинку він із рахунком 6-0 переміг турка Фуркана Метедуглу. Наступним суперником Роберта буде представник Азербайджану Тербиз Гаджіадзе. Загалом участь у чемпіонаті беруть 155 боксерів із 16 країн Старого світу.